Більшість із вас знає Степана Бандеру як лідера ОУН, що воював проти Москви в лісах Галичини та Волині. Але що, як я скажу вам, що доля України насправді вирішувалася за 8 тисяч кілометрів від Львова в Токіо? Поки Гітлер буквально лише планував напад на Сталіна, українські націоналісти вже мали таємні союзи з японськими генералами. План був настільки зухвалим, що він досі викликає жах у кремлівських істориків. Розрізати Радянський Союз з обох боків одночасно і створити другу Україну на берегах Тихого океану. Це не було якоюсь фантастикою. Це реальні протоколи зустрічей, які десятиліттями лежали під грифом цілком таємно. Ви коли-небудь чули про зелений клин? Якщо не чули, на нашому каналі є окремий етер про зелений клин, і закликаю вас після перегляду даного відео обов'язково познайомитися з відео про зелений клин. На початку ХХ століття понад 60% населення Примор'я були етнічними українцями. Вони мали свою власну армію, свій уряд і, головне, свою нестримну мрію про незалежність від Москви. Саме на цей український плацдарм зробили ставку імператорська Японія. У цьому відео я розкрию факти, про які не пишуть у шкільних підручниках. Ми розберемо, як українські диверсанти тренувалися в Маньчжурії під керівництвом японських офіцерів, як ОУН готувала десант на Сибір, і як Степан Бандера намагався використати самураїв, щоб вибороти волю для Києва. Це не просто історія, це геополітичний трилер. Ми знайдемо відповіді на незручні питання. Чому Токіо було готове платити золотом за українське повстання? Яку роль у цьому відігравав Євген Коновалець? І чому після його вбивства японці почали терміново шукати зв'язок із Бандерою? Ми пройдемо шляхом секретних місій у Харбіні та таємних депеш між Токіо та Краковом. І головне, ви дізнаєтесь, чому в останній момент цей грандіозний план просто розвалився. А Сталін отримав шанс, який врятував Москву від падіння у 41-му році. Якщо ви думали, що історія ОУН – це лише локальна боротьба, готуйтеся змінити свою думку. Сьогодні ми дивимося на справжні контури історії, які намагалися стерти з нашої пам'яті. Попереду 27 хвилин жорстких фактів, унікальних документів та згадок таємниць, які пояснюють, чому Росія так досі панічно боїться українського впливу на Далекому Сході. Починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, чому японці взагалі звернули увагу на українців, треба подивитися на карту світу початку ХХ століття. Але не на Європу, а на Далекий Схід. Там, на берегах Тихого океану, існувала територія, яку офіційно називали Преамур'я, а неофіційно – Зелений Клин. Це була не просто колонія. Це був край, де станом на 1917 рік проживало понад 1 мільйон українців. У деяких районах Примор'я частка наших земляків сягала 80%. Там розмовляли українською, співали наших пісень і, що найголовніше, мали ту саму генетичну непереносимість більшовизму, що й на Надніпрянщині чи, допустимо, Галичині. Уявіть собі, тисячі кілометрів від Києва, а ви бачите села з білими хатами, вишневі садки та чуєте полтавський діалект. Це була справжня нова Україна, яка чекала свого часу, щоб відколотися від імперії. Коли після розпаду Російської імперії у Києві проголосили УНР, на іншому кінці континенту у Хабаровську та Владивостоці українці теж не сиділи, склавши руки. Вони створили Українську далекосхідну краєву раду. Були розроблені плани створення власної армії та повної незалежності від Москви. Саме в цей момент на сцені з'являється Японія. Токіо уважно спостерігало за хаосом у Росії. Їм потрібен був буфер,
територія, яка відгородить японські інтереси від червоної загрози. І українці зеленого клину просто ідеально підходили на роль союзників. Це була нація воїнів, які опинилися в тилу у ворога. Японська розвідка почала постачати зброю українським загонам самооборони ще в 20-х роках. Вони бачили в українцях ту саму силу, яка здатна підірвати радянський моноліт зсередини, не залучаючи велику японську армію на першому етапі. Створення таких розслідувань потребує роботи з архівами та годинами аналітики. І якщо ви вважаєте, що така історія має звучати гучніше, підтримайте канал донатом за посиланням в описі або через кнопку спонсорувати під, власне кажучи, цим відео. Ваша підтримка – це паливо, яке дозволяє нам відкривати ці закриті сторінки нашої історії. А ми рухаємося далі до таємних зустрічей у Харбіні. Після поразки перших визвольних змагань ідею зеленого клину, на щастя, не поховали. Вона перейшла у глибоке підпілля. У 30-х роках, коли Євген Коновалець розбудовував мережу ОУН, буквально по всьому світу, він чітко розумів, шлях до Києва може пролягати через Токіо. У 1934 році в маньчжурському місті Харбін, яке на той час було під контролем Японії, створюється офіційний центр ОУН. Чому саме Харбін? Бо це було перехрестя розвідок. Там проживала величезна українська громада, діяли наші гімназії та видавництва. Японці запропонували ОУН угоду. Ви готуєте кадри для антибільшовицького повстання, ми даємо вам фінансування, радіостанції та полігони для вашого вишколу. Це був шлюб із розрахунку. Організації потрібна була база для боротьби, а Японії – ідеальні диверсанти, які зможуть паралізувати радянський тил, коли почнеться велика війна за ресурси Тихого океану. У Харбіні під патронатом японців створюється Українська далекосхідна Січ. Це не були просто гуртки, за якимись там інтересами. Це був спецназ того часу. Хлопців навчали радіосправи, виготовлення вибухівки з підручних матеріалів та тактики партизанської війни в умовах тайги. Японські офіцери були просто вражені витривалістю українців. План, який розробляли в штабі ОУН спільно з японською розвідкою, вражав своїм масштабом. У разі початку конфлікту українські легіони мали десантуватися та захопити ключові вузли Транссибірської магістралі. Це б миттєво відрізало весь Далекий Схід від постачання з Москви. СРСР опинився просто в пастці. Але постало ключове питання, хто ж, власне, очолить цей рух, коли почнеться велика пожежа. На той момент молодий Степан Бандера вже ставав ключовою фігурою. Поки він перебував у польських тюрмах, його соратники вже готували для нього плацдарм на Сході. Але була одна проблема, про яку японці навіть не здогадувалися. Бандера ніколи не збирався бути маріонеткою у руках Токіо. Він мав свій набагато небезпечніший план. Вбивство Євгена Коновальця у 1938 році мало стати кінцем для зовнішніх зв'язків ОУН. Сталін сподівався, що разом із лідером зникне і вся його глобальна мережа розвідки. Але він прорахувався. На сцену виходить молоде покоління націоналістів. І саме в цей момент зв'язок із Японією стає не просто допоміжним, а буквально стратегічним. Для Степана Бандери та його оточення Токіо було унікальним партнером. На відміну від Берліна, японці не мали територіальних претензій до України. Їх цікавили виключно ресурси Сибіру, а нас – свобода Києва. Це створювало ідеальний фундамент для співпраці. Японська розвідка, відома як Токумукі-кан, почала виділяти колосальні на той час кошти на діяльність українських осередків. У Харбіні та Шанхаї відкриваються таємні квартири, де під виглядом комерсантів працюють професійні офіцери ОУН. Їхнім завданням було не просто спостереження, а підготовка до масштабного повстання в тилу Червоної армії.
Багато хто запитає, чи не було це звичайною роботою на іноземну розвідку. Документи кажуть зовсім про інше. ОУН виставила японцям жорсткі умови. Ми допомагаємо вам з інформацією про СРСР, але ви офіційно визнаєте право України на незалежність. Це була гра на рівні. Визнаєте право України на незалежність. Це була гра на рівних. Українці мали те, чого не мали японці: мову, знання місцевості та зв'язки в середовищі червоноармійців. Наші агенти переходили кордон з Маньчжурії в Радянський Союз сотні разів. Вони збирали дані про переміщення ешелонів, стан аеродромів та настрої серед населення Далекого Сходу. Японці були вражені якістю цієї інформації. У звітах розвідувального відділу Квантунської армії українців називали найбільш надійним елементом у боротьбі проти більшовизму. За це Токіо платило не лише грошима, а й дипломатичним прикриттям. Українські лідери подорожували світом за фальшивими паспортами, які виготовляли у лабораторіях японських спецслужб. У 1941 році, коли світ здригнувся від нападу Німеччини на СРСР, Японія почала підготовку власного масштабного плану вторгнення під назвою Кантокуен. Це була операція з окупації радянського Далекого Сходу. І саме тут ОУН мала зіграти свою головну роль. Згідно з цим планом, розробленим у співпраці з японським генштабом, у момент переходу кордону японськими танками українські загони Січі мали підняти збройне повстання в Примор'ї. Мета була приголомшливою – проголошення Далекосхідної Української Республіки. Це мав бути ніж у спину Сталіну. Уявіть ситуацію: Москва палає під натиском німців, а на Сході цілий регіон оголошує про вихід зі складу СРСР під українськими прапорами. Це просто миттєво обвалило весь фронт. Бандера, перебуваючи в Європі, тримав руку на пульсі цих подій через своїх зв'язкових у Римі та Токіо. Для нього це була можливість створити українську державу навіть у тому разі, якщо Гітлер заблокує незалежність у Києві. Але тут почалася справжня дипломатична драма. Німеччина, яка була офіційним союзником Японії, почала ревнувати. Гітлер не хотів бачити сильну Україну в жодному вигляді. Ні то в Європі, ні на берегах Тихого океану. Німецька розвідка Абвер почала тиснути на японців, вимагаючи припинити прямі контакти з українськими націоналістами. Берлін хотів, щоб ОУН була лише інструментом у їхніх руках, а Японія давала нам занадто багато свободи. Цей розкол між союзниками став для ОУН величезним викликом. Степан Бандера опинився в ситуації, де він мав балансувати між двома наддержавами, які ненавиділи одна одну майже так само, як вони ненавиділи комунізм. Саме в цей період Бандера формулює свою знамениту тезу про спирання на власні сили. Він зрозумів, німці нас зрадять, а японці занадто далеко. Потрібно було діяти на випередження. І те, що сталося далі, буквально змінить хід не лише української, а й світової історії. Поки японські авіаносці готувалися до атаки на Перл-Гарбор, у лісах під Гарбіном українські повстанці вже чекали на сигнал до наступу. Але сигнал так і не надійшов. Чому? Про це буквально зараз у наступному блоці. Літо 1941 року. Світ завмер в очікуванні краху Радянського Союзу. Німці підходять до Києва, а на Далекому Сході японська Квантунська армія проводить наймасштабніші навчання в своїй історії. Українські загони в Маньчжурії вже тримають пальці на спускових гачках. Здавалося, ось він, момент істини. Але раптом стається те, чого не очікував буквально ніхто. Японія та СРСР підписують пакт про нейтралітет. Для українського руху це був холодний душ. Поки ОУН готувала революцію на Сході,
Токіо вирішило почекати. Чому? Бо японці побачили, що Гітлер не збирається ділитися здобиччю. Це була перша велика зрада. Степан Бандера, який на той момент вже був заарештований німцями за проголошення акту відновлення державності у Львові, передав через своїх зв'язкових: не довіряйте жодній імперії. Вони торгують нами як товаром. Це був момент, коли стратегія ОУН на Далекому Сході з наступальної перетворилася на стратегію виживання. Але не думайте, що в Москві нічого не знали. Сталін панічно боявся українського повстання на Сході навіть більше, ніж японських танків. НКВС розгорнуло масштабну операцію з ліквідації українського підпілля в Харбіні та Шанхаї. Радянські агенти проникали в лави української далекосхідної січі, провокуючи конфлікти між оунівцями та японським командуванням. Кремль запускав чутки, що українці – це насправді подвійні агенти, які працюють на Британію. Мета була простою – посіяти недовіру між Токіо та ОУН. І це спрацювало. Японська контррозвідка почала підозрювати наших офіцерів у шпигунстві. Десятки провідних членів ОУН на Далекому Сході опинилися в японських тюрмах за підозрою у зв'язках із Москвою. Це була іронія долі. Люди, які поклали життя на боротьбу з більшовизмом, катувалися японцями за наказом радянських провокаторів. Саме в цей час Бандера з концтабору Заксенгаузен намагається координувати дії через своїх людей у Римі, але зв'язок із Токіо стає все слабшим. А тепер факт, який змінить ваше уявлення про битву за Москву. Ви, напевно, чули, що столицю СРСР врятували сибірські дивізії, які вчасно прибули зі Сходу. Але ви ніколи не замислювалися, чому Сталін ризикнув оголити кордон із Японією в самий критичний момент. Відповідь криється в успіху радянської розвідки, яка змогла нейтралізувати український фактор. Сталін отримав дані, що українське повстання на Зеленому клині придушене або дезорганізоване, а Японія не нападе, поки не впаде Москва. Якби ОУН змогла підняти хоча б 10 тисяч озброєних людей у Хабаровську чи Владивостоці, ці дивізії ніколи б не поїхали на Москву. Вони б залишилися воювати з власним народом. Фактично, нейтралізація українського руху на Сході дозволила СРСР вижити в 1941 році. Це була глобальна поразка, але для Бандери це був лише початок нової, ще більш небезпечної гри. Попри всі перешкоди, у 1942 році контакти між ОУН та Японією відновлюються. Тепер уже Токіо шукає допомоги. Японці зрозуміли, що війна на Тихому океані затягується, і їм потрібні союзники в Європі, які можуть дестабілізувати радянський тил, тепер вже, власне кажучи, в Європі. Степан Бандера, навіть перебуваючи в ізоляції, виставив нову ціну. Він вимагав не просто грошей, а створення повноцінного українського уряду у вигнанні, який би визнали країни осі, крім Німеччини. Він хотів використати Японію як противагу Гітлеру. Уявіть цей парадокс. Український лідер намагається змусити японського імператора натиснути на фюрера, щоб той звільнив Україну. Це була дипломатія на межі фолу. Японські дипломати в Берліні та Римі дійсно подавали запити щодо долі Бандери та майбутнього України, що викликало лють у верхівки СС. Але годинник історії, на жаль, вже цокав не на користь цього союзу. Чому цей останній шанс на порятунок держави згорів у полум'ї ядерних вибухів Хіросіми та Нагасакі? І як це пов'язано з сьогоднішніми претензіями України на вплив у Росії? Про це буквально далі. 1945 рік. Велика гра на Далекому Сході наближалася до свого кривавого фіналу. Поки в Європі вже відгриміли останні залпи на кордоні Маньчжурії та СРСР, панувала напружена тиша.
Українці, які роками чекали на сигнал до повстання, опинилися просто в пастці. Японія, виснажена війною на Тихому океані, вже не могла бути надійним союзником, а Сталін готував свій останній удар. 9 серпня СРСР оголошує війну Японії. Те, чого ОУН чекала в 41-му році, сталося в 45-му, але за найгірших обставин. Радянські танки за лічені дні розгромили Квантунську армію. Для українського руху в Харбіні та Шанхаї це був просто смертний вирок. Спецгрупи НКВС, які йшли одразу за фронтовими частинами, мали чіткі списки. Першими в цих списках були не японські генерали, а активісти ОУН та лідери українських організацій Далекого Сходу. Москва не просто окупувала територію, вона випалювала саму пам'ять про можливість створення іншої України на берегах Амуру. Це була одна з найбільш засекречених операцій радянських спецслужб. У Харбіні, який був серцем українського життя на Сході, почалися масові арешти. Архіви українських організацій, які десятиліттями збирали докази нашої присутності в регіоні, були або вивезені до Москви, або спалені на місці. Тих, хто співпрацював із японською розвідкою, розстрілювали без суду. Тисячі елітних українців із зеленого клину були відправлені в ГУЛАГ за статтею «Зрада батьківщини». Але чиєю була ця батьківщина? Люди, які народилися в Примор'ї та все життя мріяли про власну державу, стали жертвами системи, яка боялася самого слова «самостійність». Навіть Степан Бандера, перебуваючи вже в Мюнхені, довгий час не знав долі своїх соратників на Сході. Більшість із них зникли безвісти в підвалах НКВС, забравши з собою таємниці переговорів із Токіо та плани десантування, які так і не були реалізовані. Ви можете запитати, навіщо така жорстокість? Чому Кремль витрачав стільки ресурсів на зачистку діаспори за 8 тисяч кілометрів від Києва? Відповідь проста – страх перед прецедентом. Сталін розумів, якщо українці зможуть створити свою державу на Далекому Сході під протекторатом будь-кого, хоч Японії, хоч США, це стане початком кінця самої Російської імперії. Зелений клин був доказом того, що Україна – це не просто географія, це ідея, яка не знає і не має кордонів. Радянська пропаганда зробила все, щоб перетворити українців Далекого Сходу на росіян або просто радянських людей. Мова була заборонена, школи закриті, історія про союз із самураями була оголошена фашистською вигадкою. Протягом десятиліть будь-яка згадка про контакти ОУН із Японією була табу. Але архіви мають властивість відкриватися в найбільш незручні для диктаторів моменти. Сьогодні, коли ми бачимо нові контури геополітичної боротьби, історія ОУН на Далекому Сході вже не здається такою далекою. Ідея Бандери про розпад імперії через повстання пригноблених народів і досі є головним кошмаром для Кремля. Японія знову стає стратегічним партнером України, а Далекий Схід Росії знову перетворюється на порохову бочку. Ті самі контури історії, які малювали в Харбіні в 30-х роках, сьогодні знову з'являються на столах аналітиків у Вашингтоні, Києві та Токіо. План самураїв та оунівців не провалився, він просто був відкладений часом. І саме зараз ми підходимо до моменту, коли ця історія може отримати свій фінальний переможний розділ. Про те, що це означає для нас сьогодні, у заключній частині даного відео. Історія таємного союзу ОУН та Японії – це не просто екзотичний епізод Другої світової. Це урок того, як бездержавна нація може грати на рівних із великими імперіями, якщо має чітку стратегію та волю до боротьби. Степан Бандера та його соратники розуміли те, що ми лише зараз починаємо усвідомлювати. Росія – це не є моноліт, це клаптикова ковдра,
шви якої проходять саме там, де колись пролягали межі зеленого клину. Сьогодні ми бачимо дивовижну циклічність історії. Японія знову є одним із найпотужніших союзників України у протистоянні з новою версією Радянської імперії. І хоча часи катан та диверсій у Маньчжурії минули, суть залишилася незмінною. Далекий Схід це вразливе підчерв'я Москви. І пам'ять про те, що там колись панував український дух, досі змушує Кремль нервово перевіряти надійність своїх кордонів. Ми витратили тижні на пошук цих фактів, щоб ви могли побачити справжні контури нашої історії. Такі відео – це наш інформаційний фронт. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували розкривати ці закриті сторінки та робити контент, який вам подобається і який змінює сприйняття минулого, підтримайте канал донатом. Посилання на Монобанку та Patreon в першому закріпленому коментарі та в описі і є у вас зараз виведені на екрані. Кожна ваша гривня допомагає нам працювати над наступним розслідуванням, яке, повірте, буде не менш сенсаційним. Дякую, що ви є з нами. Завершуючи цю розповідь, я хочу, щоб ви запам'ятали одне. Українська історія набагато масштабніша, ніж нас колись вчили. Ми ніколи не були лише об'єктом чужої політики. Навіть у найтемніші часи з концтаборів чи підпілля українці проєктували свій вплив на тисячі кілометрів, змушуючи здригатися тиранів у Москві. Сьогодні зелений клин мовчить. Але гени мільйонів українців, які будували той край, нікуди не зникли. І хто знає, можливо, контури історії, які малював Бандера з японськими генералами 80 років тому, стануть реальністю вже в нашому 21 столітті. Бо імперії завжди падають там, де їх найменше чекають. На периферії, яку вони вважали своєю. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, чи знали ви про українську Січ у Харбіні. Ставте лайк, якщо це відео відкрило для вас якусь нову сторінку нашої боротьби. Підписуйтесь на канал Контури Історії. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Тут ми повертаємо пам'ять. Слава Україні! Бережіть себе і побачимося в нових відео. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.